Вітаю вас, друзі! Тепер я точно можу сказати, що нарешті цей день настав, тому що Україна атакувала дуже багато різних НПЗ, великих і малих у тій частині так званої Росії, до якої ми можемо дотягнутися, а це 2000 плюс кілометрів, але один великий НПЗ лишався постійно без нашої уваги, і це Пермський. Але сьогодні по ньому прилетіло, і він загорівся. Подивіться. Это нам на руку. Насправді по цьому НПЗ треба бити іще багато разів, тому що там є що палити. Називається він НПЗ «Лукойл Пермнефтеоргсинтез» і є одним із найбільших на так званій Росії. Потужність первинної переробки його складає 13 мільйонів тонн нафти на рік. Він входить у топ-10 найбільших НПЗ Російської Федерації і забезпечує близько 5% усієї нафтопереробки. Даний НПЗ є важливим як для забезпечення потреб цивільного сектору, так і військового. Він виготовляє автомобільні бензини, дизельне пальне і авіаційне пальне, а ще спеціалізовану хімічну продукцію. Є іще один нафтопереробний завод, по якому сьогодні ймовірно прилетіло, але це не точно, можливо він просто злякався. Це Рязанський НПЗ, по якому прилітало багато разів, також один із найбільших на так званій Росії. Ребят, хана нефтику. Вон он горит. Інформація про те, що нефтіку настала хана, потребує уточнення, але відомо, що хана настала іншому об'єкту, по якому прилетіло багато безпілотників. 10-20 раз. Вот еще они. І ми дякуємо нашому спеціальному кореспонденту, який перебуває на місці подій та веде трансляцію звідти і дає детальні пояснення щодо поточної ситуації. Mana уже Рязанны qora bulut bosdi. Черный bulut, qora bulut. بابا زده سنمی ایام رای ها ماشین رای کو Зараз ми із вами поговоримо про це детальніше, але спершу важливе оголошення. На сьогоднішню ніч є висока ймовірність ракетної атаки з боку росіян. Особлива увага для Києва та Київської області. Для того, щоб росіяни не могли нікого вбивати, не могли загрожувати нашій країні, вони повинні дохнути. А для того, щоб вони дохли у більших кількостях, обов'язково закиньте на русоріз ваші 2 гривні. Тим паче, що буквально за 2 дні може згоріти нацкешбек, поспішайте витратити його на хорошу справу. Краще зробимо сюрприз, зберемо на русоріз. Краще зробимо сюрприз, зберемо на русоріз. Ну а для того, щоб не пропустити нові цікаві випуски, звісно, негайно підписуйтеся на мій канал. Це обов'язково. Отож, сьогодні вночі Сили безпеки та оборони України атакували великий логістичний хаб компанії Wildberries у Рязанській області. Він не є найбільшим у мережі, але достатньо великий. 173 тисячі квадратних метрів. Правильніше буде казати «був». Даний хаб повністю знищений. Україна діє дзеркально. Росіяни б'ють по наших гіпермаркетах і по новій пошті. Ми виносимо Wildberries. Тим паче, що вони використовуються в тому числі і для військової логістики. Я думаю, доля цієї компанії вже визначена наперед. А вона тим часом намагається знайти спосіб, як працювати далі, і хоче перенести деякі свої склади аж у Казахстан. Я гадаю, її це не врятує, тому що є деякі нюанси, про які я скажу згодом, а поки що усе, що лишається росіянам, це плакати. Ну все. Рязань горит. Короче, ребят, я не знаю уже, что делать. Вот просто в моменте это 6-й или 7-й склад. 6-й або 7-й склад, але точно не останній. Повітряні атаки триватимуть, поки компанія Wildberries не закінчиться. Тимчасово живий пропагандист Соловйов переконаний, що Україна здійснює ці атаки для того, щоб вивести росіян на вулицю. И наносит удар по коммерческим объектам. Типа Wildberries. Для чего? Ну, очевидно.
для того, чтобы тех людей, которые работают с этой платформой, вывести на улицы. Насправді це не зовсім так. Україна діє дзеркально і відповідає на російські повітряні атаки, а ще руйнує російську економіку. А що стосується вивести росіян на вулиці, то вони вийдуть хіба що, щоб святкувати. Моя работа сгорела, но ничего страшного, я могу устроиться на Озон. До речі, щодо Озону. Озон – це конкурент компанії Wildberries, але по його складах ні разу не прилітало, що породило серед росіян певну конспірологію. Може, це Озон замовив усі ці атаки, але одне тимчасово живе створіння пішло іще далі і переконане, що ситуація набагато складніша, ніж можна уявити. Вы знаете, у меня есть такое, есть очень серьезное основание полагать, что удары по Wildberries носят заказной характер. И заказчики находятся не на Западе, не на Украине. Они находятся здесь. Я вже колись розповідав оцю історію. У 2024 році у самісінькому центрі Москви, буквально за стіну від Кремля, була стрілянина. Вона була пов'язана із розбірками навколо компанії Wildberries. І тоді проти власниці цієї компанії на боці іншого чоловіка, колишнього чоловіка власниці компанії, виступив Тімоті та Рамзан Кадиров. Кадиров організовував спроби віджати бізнес. Вооруженные люди ворвались в наш офис, устроили перестрелку, погром. Вот я выслушал всю историю, я полностью поддерживаю Владислава. Даю слово, это он не позволю там вмешиваться там, такими путями. То, можливо, усі ці атаки насправді організовують кадирівці? Можливо, вони розв'язали громадянську війну? Надо развалить Россию. Тривожно. У такому випадку навіть переїзд компанії у Казахстан не допоможе. Тим паче, що із Казахстана також, за словами російських пропагандистів, інколи запускаються дрони. Вот, это что? Это что такое? Так, и что это было? Это что такое? Вот что это было? Та важливим є питання не що це було, а що буде далі. На нього зараз на російському телебаченні намагаються відповісти і поки що не бачать позитивних перспектив. То ситуация вполне возможно, что в ближайшее время будет развиваться для нас не самым лучшим образом в каком плані. Російські терористи із 2022 року атакують українську енергетику. Вони розповідали, що треба заморозити українські міста, але тепер вони із жахом очікують, коли Україна почне бити по енергетиці так званої Росії, і вони розуміють, що тепер це буде по-справжньому боляче. Они на наши станции электрические нацелились уже, баллистика, например, которую они говорят. Вы думаете, что? Вы сомневаетесь, что она полетит завтра к нам? І ви тільки вдумайтеся, до повномасштабного вторгнення у України не було таких безпілотних спроможностей, Україна не била у глиб так званої Росії, там нічого не палало і не вибухало, а зараз російські пропагандисти на повному серйозі чекають масованих ударів українською балістикою. А потом прилетит баллистика. Если кто-то не знает, с какой скоростью приходит ад, посмотрите на жизнь ребят в Донецке, в Белгороде. Я особисто поки що не бачу сенсу багато говорити про українську балістику. Нехай вона скаже сама за себе, коли настане час. Але навіть без неї Україна зараз виносить російські стратегічні об'єкти мало не кожного дня безпілотниками, і ми запускаємо їх більше, аніж росіяни випускають шахеди. В неделю, если не ошибаюсь, противник отправляет по нам от 5 до 6 тысяч. И это несколько недель продолжается подряд. Ожидать, что количество ударов будет уменьшаться, я бы не стал. То, може, це треба якось зупинити? Що для цього росіяни можуть зробити? Пропагандист із каналу Соловйова знає. Остановить это можно только остановив войну. Проте зупинятися Владимир Путін та його оточення не бажають. Вони хочуть продовжувати війну проти України. А це означає, що росіяни страждатимуть іще більше. Це означає, що вони самі доб'ють так звану Російську Федерацію. До речі, чим довше триває війна, тим більше опозиційних настроїв є серед росіян. І те, що було неможливим іще рік тому, зараз ми із вами можемо спостерігати. Якось, наприклад, оцей виступ російського актора. Владимир Владимирович Путин, здравствуйте.
Меня зовут Лёша, я актер театра и кино. Він працює у театрі у Безрукова і божевільний. Він вночі розмовляє із Владимиром Путіним, який живе у нього у голові. Каждую ночь разговариваю с вами в голове. І знаєте, що найцікавіше і найабсурдніше у даному випадку? Росіянином, який демонструє адекватну позицію, виявився божевільний росіянин. Я не хочу, чтобы вы были моим президентом. Никогда в жизни. Я не хочу, чтобы вы были моим президентом. Вы не мой президент. Это все, что я хотел вам сказать. Спокойной ночи. Тепер я маю сказати ще й декілька слів про наші відносини зі Сполученими Штатами Америки. Ви, напевно, бачили, що до нас приїхала Лора Лумер, яка раніше була проросійською пропагандисткою. Зараз вона дуже за Україну, хоче, щоб Україна перемогла, бере інтерв'ю у наших містах. Це відбувається не просто так. Скоро у Сполучених Штатах Америки будуть вибори до Конгресу, і Трампу потрібна прихильність електорату. Заради цього Трамп готовий показувати наче як свою прихильність до України. Учора він після зустрічі із Зеленським написав: «Велика честь зустрітися із президентом України Зеленським. Обговорено багато питань. Зустріч пройшла дуже добре. Водночас Сенат Сполучених Штатів Америки підтримав процедурне голосування за новий масштабний законопроєкт про посилення санкцій проти так званої Росії. Документ, зокрема, передбачає запровадження 100% вторинних мит для країн, які продовжують купувати російські нафту та газ. Попереду іще фінальне голосування. Далі його має розглянути Палата представників, яка пішла на канікули до вересня, і тільки потім документ надійде на підпис Трампу, який ще може ці санкції не запровадити. Тобто, якщо на щось і чекати, то це буде ближче до середини осені. Я це усе кажу для того, щоб ви не мали надмірних очікувань, хоча деякі позитивні новини справді є. Видання «Політико» стверджує, що Зеленський переконав Сполучені Штати Америки у здатності України виграти війну. Зеленський на двопартійній зустрічі підкреслив вплив, який санкції можуть мати на перебіг війни. За словами сенаторів, які там були присутні, він також наголосив на кількох постійних проханнях, включаючи ліцензування для виробництва батарей ППО «Петріот», забезпечення поставок ракет-перехоплювачів для цих систем і безперебійний доступ до супутникової системи Starlink для допомоги у наведенні на цілі. Загалом складається враження, що на зовнішньополітичному треку Україна змогла переконати своїх партнерів, у тому числі і американських, що вона здатна перемогти так звану Російську Федерацію. А це дуже важливо. Допомагають завжди охочіше тим, хто перемагає. Проте всередині нашої країни усе ще немає консенсусу, усе ще тривають протести. Учора, попри відсутність анонсів, вони знову відбулися. Люди вийшли у Києві, Івано-Франківську, Вінниці, Львові, Одесі та інших містах, і вони продовжують вимагати повернути Михайла Федорова на посаду міністра оборони України. А на п'ятницю запланована хода. Одна, єдина, соборна Україна. Русоріс! Корупція вбиває! Корупція вбиває! 1,5 роки тому, до речі, була дещо ситуація навпаки. Президент України Володимир Зеленський посварився із Трампом у Білому домі, і це викликало хвилю підтримки з боку українців. А зараз українці чекають на відповіді, чекають, коли із ними почнуть розмовляти хоча б. Та у будь-якому випадку, як би там далі не складалися події, ми маємо бути об'єднані настільки, наскільки це взагалі можливо, бути у війську або для війська та допомагати нашим воїнам, які за минулу добу завдяки вам отримали ще 135 нових FPV. Ми, бійці роти безпілотних систем 2-го батальйону 78-ї окремої десантно-штурмової бригади, дякуємо фонду «Спільнота Стерненка» за надані засоби FPV-дрони на оптоволокні, які допомагають нам виконувати наші бойові завдання і боронити нашу країну. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Воїни 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади висловлюють щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка за постійну допомогу, довіру та підтримку наших підрозділів. Небесний Русоріс – це втілення точності, рішучості та сили українських захисників, які щодня нищать ворога і боронять нашу державу.
Завдяки вашій підтримці наші екіпажі отримують більше можливості ефективно виконувати бойові завдання та зберегти життя побратимів. Дякую кожному, хто долучився до підтримки Сил оборони України. Разом неодмінно здобудемо перемогу. Слава Україні! Героям слава! Підрозділ, перехоплюючи військової частини А-4970, висловлює щиру вдячність спільноті Стерненка за надану нам допомогу. Слава Україні! Героям слава! 4-й окремий загін спеціального призначення, Центру спеціального призначення «Омега». Дякую спільноті Стерненка за надану можливість закривати небо над нашими бійцями. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці, спецпризначенці, хочемо подякувати Сергію Стерненку та його донатячій спільноті за регулярні, найкращі і топові дрони. Донатьте на Русоріс, бувайте русню і разом до перемоги. І слава Україні! У нашого ворога є дуже багато проблем, дуже багато слабких місць, і Україна справді може його здолати, якщо буде внутрішньо об'єднана, якщо влада буде спілкуватися із громадянами. Я сподіваюся, що саме так і станеться. Бо у будь-якому випадку українці будуть висловлювати свою позицію. У будь-якому випадку українці будуть робити усе, щоб їх почули.